Ну, якщо повертатися ще до 2021 року, і коли почалися перші розмови про те, що можливо повномасштабне вторгнення є вже неминуче? Ви знаєте, мабуть, якщо так згадати, розмови почалися з того моменту, як я почала працювати послом, тому що я приїхала в Україну в Сполучені Штати в, 20... в квітні 2021 року, і буквально квітень-травень почались наближення. Ряду техніки, деяких військових частин, якщо ви пам'ятаєте, але тоді, коли Україна на це звертала увагу, тобто ми першими почали піднімати такий великий шум стосовно цього, і росіяни тоді публічно розказували, що це військові навчання. В пресі це питання почало з'являтися десь в вересні, вересень, жовтень, коли. Якраз уже і, і, і всі наші західні партнери почали звертати на це дуже велику увагу. І насправді знову ж таки, якщо ви подивитесь на публічні виступи президента Зеленського, на публічні виступи міністра Кулеби. Е, у нас таким рефреном і в моїх інтерв'ю всіх проходила теза про те, що нам треба зробити все для того, щоб стримати Росію від нападу. І ми говорили про три елементи цього стримування: військова допомога. Ми просили максимально швидко давати нам вже. Озброєння для того, щоб Росія бачила, що воно у нас є, це санкції, і ми тоді дуже багато, ну пуш був зробити превентивні санкції. На жаль, не так багато з них було запроваджено однак, робота над превентивними санкціями зробила можливим запровадження потім санкцій на другий день після того, як вторгнення сталося. І третя це допомога Україні. Якщо почати з першого компонента, про який ви сказали, допомога зброєю. Зокрема, Вашингтон Пост пише про те, що вже в жовтні ці розмови дуже активно велися, і позиція була наступна: що ми маємо дати Україні зброю, але якщо ми дамо замало, то це просто призведе до того, що Україна програє. А якщо ми дамо забагато, то це може спричинити конфлікт між Росією, і яка має ядерну зброю і краї і НАТО країнами НАТО. Чи десь от так само чи була така така дискусія? Вона не була про замало чи забагато. Тобто, у нас знову ж таки повернусь до стратегічної да, роботи. Ми в вересні місяці сполученими штатами підписали рамкову угоду про основи стратегії оборонного партнерства. Це насправді дуже важливий документ на 5 років, який заклав. Повністю підвалений до нашого співробітництва в сфері безпеки і оборони, і в 2021 році, на відміну від всіх попередніх, вона була збільшена до 650 мільйонів. Зараз ця вже сума не здається такою гігантською, але тоді, порівняно з 250-300, це було дуже багато, і ми дуже багато зусиль. Насправді дуже багато дискусій точилось якраз навколо. Озброєння, яке на той час ми ще не отримували, але яке ми розуміли, що нам нагально потрібно: джевеліни, э, стінгери, тобто те, що потрібно для зустрічі, э, якщо, не дай Бог, ми тоді думали, все-таки Росія зважиться на цю агресію. І ми абсолютно тоді вважали, що це не тільки потреба. Для нашої армії це не тільки потреба в рамках нашого руху в сторону НАТО і реально тренування і переходу на обладнання сучасне, але також наявність достатньої кількості зброї могла би ну, послати сильніші сигнали Росії, скажімо так. Да? Чи повірив би в це Путін? Ми не знаємо, тому що ми бачимо, що навіть... В ту об'єктивну інформацію, яка існувала на, на момент вторгнення, про те, що ми не здамось, ми будемо абсолютно чітко захищати всі нашу територію. Очевидно, що свої рішення Росія приймала на основі міфів, які вони самі створили, самі в них повірили, і на основі них прийняли абсолютно неправильні рішення. А чому не погоджувалося на превентивні санкції? І як би це могло щось змінити? Ми дуже вдячні нашим партнерам за. Безпрецедентні кроки, які вони робили. Ми дуже вдячні Сполученим Штатам за те, що по багатьом видам санкцій вони не тільки самі їх запроваджують, а дійсно проявляють таку лідерську позицію і намагаються затягнути всіх. Але це завжди дуже, дуже складне питання, тому що воно торкається, по-перше, власних економічних інтересів дуже часто. По-друге, ця розмова, знаєте, про те, ну, чи Надання зброї, чи надання санкцій, чи, чи якісь дії заходу по абсолютно захисту, абсолютно правильним е е крокам, чи не будуть вони е такими ескалаційними, чи не будуть вони провокувати щось на Росію? Звичайно, такі аргументи ми чули. Ця дискусія була дуже складна. Однак вона не була м м без, б така безнадійна. І незважаючи на те, що деякі санкції не були запроваджені. Однак саме ця, я думаю, наша активна робота з партнерами призвела до того, що ці санкції готувалися. Тому той факт, от, що санкції було ухвалено на другий день після 24 лютого, через декілька днів ще санкції, через тиждень ще санкції, через тиждень ще санкції. Це не тому, що всі уряди, включно з американським, дуже швидко рухались ці дні. Це тому, що більшість цих пакетів готувалось. Теж місяці до цього, тому що вже було пропрацьовано дуже багато матеріалів вже дуже багато інформації з нашого боку також було надано. Дивіться, а Сполучені Штати а, приймали участь, брали участь в розбудові української армії, так у навчаннях надавали зброю. Безперечно, була якась така певна соціологія і розуміння, а, як поставиться український народ до повномасштабного вторгнення, якщо не станеться. Якими були оцінки щодо здатності і готовності українців захищатися в адміністрації в уряді Сполучених Штатів на той момент? Наші партнери, от ті, з ким ми працюємо: Білий дім, Держдеп, Департамент of Commerce, Treжу. Тобто всі люди, з якими ми активно працювали, ми налагодили, як ви пам'ятаєте, за 2021 рік це була моя мета, як посла. всі... Такі горизонтальні комунікації <кій> у нас були. Кожен міністр активно працював своїм відповідником тут. Тобто, у нас були постійні телефонні розмови, у нас були постійні комунікації, і насправді від них ми абсолютно чули ну, від тих людей, з якими ми працюємо, від адміністрації ми чули впевненість в тому, що, ну, що ми будемо сміливо оборонятись. Водночас, давайте згадаємо про що, що в цей час говорили всі експерти, що ми в цей час чули по телевізору, не тільки до нападу, а й навіть перші тижні після того, як напад стався, так тобто вся західна, якщо можна так сказати, більшість західної експертної думки. Базувалась на наративах, які Росія просувала останні там, 30 років постійно. Але це не нові наративи, це наративи, які вийшли ще з Радянського Союзу і там, Російської імперії. Друга найбільша армія ну просто там надзвичайні інвестиції у зброю. Ця армія дуже тобто, тому в демократичній країні будь-які керівники, звичайно, вони спираються на громадську думку, на думку експертів. І, на жаль, ця думка експертів тоді говорила про те, що Київ паде за три дні. Ви пам'ятаєте? Тобто, на повному серйозі люди біля екранів телебачення там обговорювали з указками на картах, значить, показували, яким чином там звідки росіяни зараз зайдуть, і, і швидко нас захоплять. По-перше, для багатьох, я думаю, і тут. Ну, відео президента записане в перший день. Оце найбільш популярне, мабуть, відео з телефона, коли він сказав: значить так, ми ніхто тут зброю складати не буде, ніяких цих. Я тут, всі тут, я залишаюсь, ми боремось. Це був перший елемент, який дуже багатьох здивував і ну так надихнув. Да? Тобто, я думаю, що е, насправді ну, не можна недооцінювати. Той факт, що лідер країни, ну треба ще ж розуміти, да, що це на тлі того, коли там, дуже широко в пресі обговорювалася ситуація в Афганістані, коли лідери країни залишили країну. Друге, це те, що ну, не, не знайшлось у нас більшості українців, ми то про це знали, але всупереч пропаганді, які там, полюбляли Росію чи мали би зустрічати. Ці війська якимись там квітами, да? Ну, нонсенс, але такий наратив був присутній, такий наратив точно просувався Росією, і е, раптом всі побачили, що всі 40 мільйонів, <кій> навіть тих, які були змушені в перші місяці виїжджати, рятувати дітей, навіть тих, ті, яких що вони виїжджаючи в Польщу, Німеччину чи в Америку, перша справа чим займаються, це включається в те, щоб допомагати своїй країні. Тому е, от ну. Це все почало як мінімум зменшило негативну таку експертні очікування. І ми раптом побачили, що ті експерти, які вважались мейнстрімом, але не зрозуміли взагалі, що відбувається, вони почали відходити десь на другий план. А ті люди, які завжди говорили ну, реальну правду, да, і ми побачили більше генералів. На екранах, які точно, як ви правильно сказали, тому що наша співпраця, наприклад, з Каліфорнійською нацгвардією тривала майже 30 років. І е, дуже багато військових, дуже багато людей, які часто їздили в Україну, дуже багато експертів різних сингтенків, які е, працювали з Україною, вони самого початку говорили: слухайте, ви ну, серйозно недооцінюєте е, Україну і переоцінюєте Росію. То нам хотілося би, звичайно, щоб з самого початку всі знали те, що знали ми. А в американській пресі також описують цю драматичну зустріч в державному департаменті за участі Дмитра Колеби і Андрія Єрмака, десь за чотири дні та да, повномасштабного вторгнення, коли він сказали, що хлопці капайте траншеї. От ви, ви пам'ятаєте цю зустріч? Тобто, чи була це дійсно така зустріч драматична ситуація? міністра і голови офісу була раніше? Угу. За два дні, буквально до, до початку агресії був тільки Дмитро. Ну я не буду коментувати якби про. Про траншеї, якби, але ну, звичайно, це вже було напередодні буквально вторгнення. Ми всі вже декілька тижнів жили в режимі. ось-ось. Ну, на жаль, ви пам'ятаєте всі ці обговорення. І це, це був дуже складний візит емоційно, я хочу сказати. Це, це був візит такий з одного боку, в якому ми відчули дуже сильну підтримку. А з іншого боку, ти на рівні людському відчуваєш, що тебе, тебе жаліють, да? тобто, і це, це дуже сильно відчувається. А 24 числа які у вас були такі найсильніші спогади цього дня? І в цей день пізно ввечері я виступала в жіночому клубі. Це давно це найстарший в Вашингтоні жіночий клуб. Я виступала, значить, про розказувала десь приблизно в. О... О 9.30 чи о 10 .00. закінчився повністю вечора цей виступ. І е, я не залишилась на там, чай і таке неформальне спілкування, саме тому, що отримала вже смс-ку. На той момент вже було анонсовано виступ Путіна. Тобто, виступу ще самого як такого не було, але було зрозуміло, до чого це йде. Тому... Ми сіли з чоловіком в машину, поїхали додому, в машині почали його слухати, вдома дослухали, зрозуміли, що розпочалась війна. я поїхала в посольство. В цей момент вже викликала в посольство практично всіх дипломатів, і так почалась наша воєнна історія. І ви працюєте зараз, який у вас режим зберігається? Ну, тобто, який у вас режим роботи? Режим у нас 24 на 7, безумовно. Звичайно, ми перші, перші тижні, місяці це ж. Як звичайно, у нас багато чого було готово на цей випадок. теж. Ми І Київ, і ми були готові до різних варіантів комунікації, були готові в тому числі до різних варіантів комунікації, якщо, наприклад, не буде зв'язку з Києвом. Тобто, ну, тут не все можна розказувати публічно, але ну, підготовка була досить велика, здійснена. Тобто ми постійно оновлювали ці підготовчі якби, дії, тому ми були готові до будь-якого розвитку подій, тому що ми розуміли, якщо... Якісь будуть такі ситуації вдома, які зроблять неможливим комунікацію, хоча б на якийсь час з центром, то відповідальність на всіх послах буде ще більша, тому що від того, чи зможемо дозвонити чи ні, чи будуть працювати всі наші лінії комунікації чи ні, ми повинні все одно забезпечити зброю, санкції, все, що нам потрібно забезпечити. Тому але на щастя, якби не було такого моменту, коли у нас перервалася комунікація? На самому початку, в принципі, я так розумію, були ще надії, щоб можна домовитися. Були переговори в Стамбулі, якісь очікування. В наскільки американська сторона, ваші партнери, а можливо, ну про це говорили, передбачали чи були якісь якісь напрацювання, що можливо чимось можна росіян задовольнити, щоб все це зупинилося. Віця, якщо чесно, ну, у нас не було ілюзій у українців, і я можу сказати, що і у американських наших партнерів ілюзій не було. Ми ж то вже бачили, куди ці переговори заводять, і ну, раніше, да, і наскільки Росія до будь-яких перемовин ставиться абсолютно ну, безвідповідально. Водночас, і в даному випадку, я думаю, от перше, теза нічого про Україну без України. Яку спочатку говорили ми, а потім вона стала просто постійним наративом від наших партнерів. Друге, ніколи не було, щоб нас підштовхували ну, амер... наші американські партнери. Чи Росія тоді їх пропонувала, тому що побачила, що вони не можуть за три дні справитись. Ну, ми ж бачимо, Росія перемовини ж завжди пропонує, коли починає там, програвати десь. Чи Росія це хотіла показати, просто, що вони, Ну, тому що їм же теж треба було тоді, ви пам'ятаєте. Перше засідання Генасамблеї, друге кількість країн, які навіть були під дуже сильним впливом Росії, з кожним днем цієї несправедливої агресивної війни, з кожним днем, коли люди просто ну, в прямому ефірі на телебаченні бачили, що відбувається, з кожним жахом типу Бучі, чи там ще якихось таких все більше людей починали розуміти, що відбувається, тому Росії теж треба було грати якусь роль, що ну, не просто ж вони там. Івил-агресор, який напав і нападає. Да? Вони ж намагались. Тому яка була причина того, що вони тоді ну, нібито присилали групу перемовно і так далі, неважливо, але ми ніколи не дали би їм можливість сказати, що вони хотіли перемовини миру, а Україна відмовлялась. Тому ми in good face, так би мовити, хотіли поговорити. Будь ласка, ось була наша команда, яка <кій> абсолютно відповідально на всіх цих перемовинах вислуховувала. Пропозиції фактично про здачу, і казала, ні-ні, ні, дивіться, не здаємось і так далі. Тобто, ну це, це теж був дуже важливий, мабуть, етап, який тоді треба було пройти. І я хочу сказати, що тим, що Україна, от так як Україна пройшла цей етап, ми дуже чітко всім показали: перше, що ніхто не хоче миру більше, ніж ми. Друге, що ми відповіли і так би мовити, ну. Мали терпіння все це вислуховувати, ну і в якійсь, в якійсь мірі і мужність, тому що мої колеги, які їздили на ці перемовини, ну і заступник міністра, з яким ми постійно в контакті, ну велика мужність, якби поїхати на перемовини, знаючи, що для Росії особливо ж ніяких там червоних ліній не, не існує. І друге, що ми показали, що ну бачите, от їх перемовини, це ніякі не перемовини. Після того, як була звільнена Київщина і стало відомо про звірство росіян в Бучі, Ерпіні, в інших містах. Як це було сприйнято тут, в ваших розмовах з вашими партнерами? Чи змінилося розуміння і ставлення до війни? Це мало величезний вплив на американських громадян. Тобто, ще раз, люди, які з нами постійно працюють і в Білому домі, і в Держдепі, тобто наші постійні каунтерпарт, вони ж ну у них не було сумнівів. Щодо того, хто такі росіяни. Хоча я думаю, що навіть деякі з них були, були шоковані. Да? Тобто, ми коли про це, ну, я, я точно знаю, що коли я до кадрів і відео з Бучі розказувала про звірства, розказувала про вирізаний Батурин, розказувала про те, що це взагалі емо такі у них. Да? От, що Голодомор. Те, що відбувалось в ГУЛАЗі, те, що відбувалося взагалі під час всього Радянського Союзу, що це, що це не якісь там ну, декілька поганих росіян. Да? А що це насправді от такий підхід, така, таке ставлення агресора, окупанта, колонізатора до нашої, нашої нації, до нашої країни. І, звичайно, це сприймалось таким певним. Ну, Ступеням, ну, звичайно, тобто ви ж просто воюєте з ними. тому, от. Але я думаю, що ви коли всі побачили звірства в Бучі, в Вірпіні, особливо коли потім наступні відкрились, це відкрило дуже багатьом людям очі, на, з чим ми насправді тут маємо справу, що це таке ну, абсолютне зло. да. І друге, це закрило можливість дуже багатьом людям шукати виправдання цьому і все-таки намагатись Якесь знайти розуміння, і, і щоб що, що якась причина у росіян повинна бути на нас нападати. Тому, з одного боку, ці жахи, вони просто ну, зовсім по-іншому дійсно змінили ставлення до цієї війни, і з іншого боку, після цих жахів, коли нас це не те, що не зламило, а коли навпаки ще більше консолідувало українців на боротьбу, це викликало ще таке теж ну додаткове просто захоплення. Тобто, мені здається, тоді люди зрозуміли, що ми дійсно не збираємося здаватись, і мені здається, що десь тоді почалися перші поїздки конгресменів, сенаторів до України. А як ви, якщо ви пам'ятаєте, хто був першим чи одним з перших, як вдалося їх переконати, що можна забезпечити безпеку, і який вплив ці поїздки мали на вашу роботу з конгресом і підтримку України з боку конгресу? Поїздок було дуже багато. Я хочу виокремити декілька поїздок. Перше, це приїзд секретаря Блінкіна і секретаря Остіна. Це було в квітні. Це було ну, буквально через декілька тижнів після звільнення Бучі. Навіть менше прем'єр-міністр, якщо ви пам'ятаєте, тоді здійснив візит в Сполучені Штати. Це був перший офіційний візит після початку війни. І під час цього візиту ми дізнались про те, що секретар. Держсекретар і секретар оборони їдуть в Київ. Це було прекрасно, тому що я постійно це одне з питань, над якими ми постійно працювали, про те, що, будь ласка, приїжджайте. На той момент прем'єр-міністр Джонсон уже прогулявся вулицями Києва, і це, це було прекрасно. І, я встигла тоді, це було непросто, добратися вчасно, щоб бути на цій зустрічі в Києві. І це був мій перше, моє перше повернення в Україну після початку повномасштабної війни. Це був квітень. Я їхала машиною в свою Бучу. І е, танки ще всюди були, от всюди ця, валялись на вулиці, ще стояли розстріляні цивільні машини. У нас е, уже там Буча, Ворзе Лірпінь, е, на щастя, вже тіл не було на вулицях, але ну, ще, ще все от було таке. Ну, це було дуже тяжко, якби от персонально, я можу сказати. Але цей візит він був дуже важливий, дуже важливі перемовини, дуже важливі перемовини, які, ну. Багато в чому дозволили нам зблизити позиції, тому що і міністр Резніков, і головком залужний, і голова офісу Єрмак. Тоді тобто у нас і заступник голови офісу Сибіга, тобто така була команда, і наш міністр Кулеба. Це були, це були дуже, дуже е, такий важливий візит. Це був перше. Е, потім дуже важливі два візити: спочатку е, спікерка Пелосі з демократичною делегацією, і потім е, лідер Маконел. З республіканською делегацією. Надзвичайно ну, важливі два візити. Вони буквально йшли один за одним. Теж досить, досить рано. Ще тоді американське посольство не відновило свою повністю роботу. Тому ми були дуже багато в чому залучені до цих візитів. І це теж показувало таку мужність народних обранців американських, які сказали: ми розуміємо, ми розуміємо, що це. Відносно небезпечно, да? тобто ми розуміємо, що ви зробите все для того, щоб мінімізувати ці ризики, але ніхто не міг гарантувати повністю, що, що це повністю безпечно. Особливо, коли вони не тільки зустрічаються з лідерами, а й трошки кудись від'їжджають. Коли, коли люди можуть своїми очима побачити, що трапилось в Ірпіні і в Бучі. Тобто, одна справа, коли ти бачиш фотографію чи навіть відео, твій мозок може тобі там. Підказати, що от може, це оця одна якась частинка. Але коли ти їдеш через все містечко і ти бачиш, що воно просто все скалічене? Ну це, це зовсім інший рівень зануреності в нашій реалії. І а, саме тоді відбулося дві важливі події. По-перше, перше засідання контактної групи з безпеки України на базі Рамштайн наприкінці квітня. Як виник цей механізм? Це якраз візит держсекретаря і секретаря Остіна в Київ. І розуміння того, що ми будемо боротись, скільки б це не зайняло часу, що це не питання тільки Сполучених Штатів чи наших двосторонніх контактів з іншими, а що дійсно потрібна постійна координація щодо питання озброєння. Це питання, яке було обговорено тоді на цій зустрічі. Це питання, яке ну для президента Зеленського було, мабуть, питанням номер один. І залишається питанням номер один. І це питання, на яке секретар Остін особисто відізвався, розуміючи цю потребу. І помітьте, зараз у нас вже пройшло дев'ять рамштайнів, як ми їх називаємо, да, за контактну групу. І кожен з них. Міністр оборони США веде особисто. Не було жодного разу, коли б він це делегував комусь, не було б жодного разу, коли б він не був не просто залучений, а ну, тобто, міністр оборони країни номер один в світі витрачає повний день півтора дні, скільки потрібно, їздить, проводить по Zoom на те, щоб скоординувати повністю всіх наших союзників. Щоб ми отримали те, що нам потрібно, швидше, ефективніше, в більшій кількості. Це ну запуск цієї контактної групи, я вважаю, був ну, один з, одним з таких дуже важливих елементів. І те, що кількість країн в ній з невеликого кола країни, які з самого початку нам допомагали, виросла вже до 54 на останній групі. Ну, це, це величезне досягнення. Ну і друга подія, яка сталася трошки згодом, вже в травні в Конгресі був прийнятий перший великий пакет допомоги Україні. Другий великий пакет. Дивіться, в самого початку, як тільки почалась війна, було ухвалено перший пакет допомоги зміни до бюджету. І це ті кошти, які використовувалися сполученими штатами, адміністрацією, Пентагоном, для того, щоб нам допомагати в перші, ну, березень, квітень. Виділяти нам пакети presidential дродаунс, які виділялись. Тоді ж стало зрозуміло, що цих коштів не вистачить. Незважаючи на те, що це був досить великий, там більше 10 мільярдів пакет. Але ну на все, але було зрозуміло, що цих коштів не вистачить. І тоді розпочалась робота над новим пакетом. І насправді не було відразу зрозуміло, що такий великий пакет допомоги Україні знайде відразу підтримку. Тому паралельно з цим наші друзі в Конгресі почали працювати над законом про ленд-ліз, пам'ятаєте теж. Чому? Тому що, якщо б, наприклад, ми вибрали всі кошти з першого пакету, який був ухвалений в березні, і е, було б далі обговорення, і не було б коштів, насправді у адміністрації були б зв'язані руки, тому що без дозволу конгресу і без фінансування неможливо було б продовжувати виділяти. І тому, е, як додатковий інструмент, в допомозі нам з'явився з'явився ліз який ще ну, так дуже символічно прозвучав в травні в річницю перемоги над нацистською Німеччиною в Другій світовій війні, коли Сполучені Штати не тільки ухвалили, а президент Байден підписав закон про ленд-ліз. І, на щастя, також разом з цим безумовно велике досягнення, те, що. Обидві партії щиро підтримали нас, і що ці 40 мільярдів було проголосовано в травні місяці, які нам дозволили продовжувати активно вести нашу оборону. Це було непросто, скажу вам. Якщо перший пакет, який був весною, фактично, це було. Ну от конгрес зібрався, ухвалив і, і все було. Так, досить ну, швидко і непомітно для нас. То під час консультації, роботи з конгресом під час цього великого пакету я згадала трішки моє минуле міністра фінансів, тому що довелося дуже багато бути в конгресі, розказувати, розказувати про звітність, розказувати, чому нам потрібні кошти, на що ми їх витрачаємо, на що плануємо витратити і так далі. Але я дуже рада, що не тільки цей другий пакет був ухвалений. Але також що потім був ухвалений третій пакет, який нам дозволив профінансувати і бюджет, і військові видатки останні три місяці 2022 року. І також влітку почали надходити перші хайморси, тобто ця військова допомога вийшла на абсолютно такий новий рівень. Ви можете пригадати, розповісти трошки про вашу співпрацю, можливо, візити до оборонних підприємств на найбільших компаній? Що вони питають, в який в них інтерес? От як це відбувається? По-перше, звичайно, найбільша наша робота це офіційна робота з Пентагоном. Це щотижнева робота? А Іноді декілька разів на тиждень, тобто це постійна робота з безпосередньо з нашою там командою, з різними агенціями, яка стосується і обміну інформації і обговорення, які саме кіпебілітіс нам потрібні, особливо ті, яких у нас ще немає, і як це все скоординувати, і так далі. Тому це, це великий кусок цієї роботи і до початку цього вторгнення. Компанії, виробники зброї були абсолютно не чужими компаніями в нашому посольстві, тому що ми з самого початку розуміли, що активна робота з усіма ними для нас дуже важлива. По-перше, важлива для того, щоб ми краще розуміли, що можливо, що неможливо, скільки чого коли виробляється, що насправді є в наявності, а чого немає в наявності, для того, щоб наші перемовини з партнерами теж були ну, такі з нашого боку, щоб ми були поінформовані. Перемовники в цих перемовинах по-друге, і до початку цього вторгнення, і насправді коли ми переможемо. Я вважаю, що військово-промисловий комплекс це одна з нових фішок, таких, які можуть стати локомотивом українського розвитку. Тому ми з всіма цими компаніями говоримо і про їх продукцію, яка нам зараз дуже потрібна, але також і про спільні проекти, і про максимальну їх залученість до навіть зараз під час війни. Щоб вони починали вже думати, де вони можуть робити з нами спільні проекти, і точно про інвестиційні програми після. І в, е, в вересні був цей успішний харківський контрнаступ український, коли була звільнена майже практично вся область. От, як, як це вплинуло от, на цю співпрацю, на підтримку партнерів? Ця ситуація, яка відбувається в Україні, це така кричуща несправедливість, це е, ну, такий агресивний булі, який просто напав на Абсолютно мирну, хорошу людину, і його просто треба зупинити. І, на жаль, ми продовжуємо цей жах постійно бачити, з тим, як вони цілять просто в лікарні, в цивільні інфраструктурні об'єкти, в житлові будинки. І я вже мовчу про те, що відкривається нам, коли ми звільняємо території. Це ж не тільки Буча, це Ізюм, це Херсон, це ну, фактично всюди. Тобто, це от несправедливість жах. І в той же час ну таке захоплення Давідом, який долає Голіафа. І тому наші всі ці і Харківська е офенсива, і коли Херсон звільнялись, воно просто викликає дійсно величезне захоплення тут. Тому що тому, хто бореться в справедливій боротьбі і перемагає, ну, весь світ хоче допомогти. І тому ну, це, це, це дуже важливі такі. Етапи, які, в які відбувалися в тому числі певні зміни да, чи там, покращення політик, і ми бачили нові кейпабілітіс, і ми бачили нові види озброєння, і, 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 і ми ще до кінця не виграли. Тому ми далі працюємо в цьому ж напрямку. А в жовтні почалися масові обстріли, націлені на інфраструктуру, націлені на житлові будинки. Звичайно, що співпраця з міністерством енергетики США вже на той час тривала. Але от що в той момент чи була якась така унікальна пропозиція закрити якісь такі можливості України допомогти в якийсь новий спосіб? Так, тобто у нас дійсно була дуже важлива серйозна співпраця з міністерством енергетики і. З держдепом, тому що він також залучений дуже активно до енергетичної співпраці. Але як тільки в жовтні Росія розпочала ці масовані знищення, фактично да, нашої енергосистеми, дуже швидко було створено, ну фактично, такий, за аналогом військового Рамштайну енергетичну координаційну групу, до якої входять G7+, приєдналися приєднались і потім міжнародні фінансові організації, яка щотижня в режимі Зум. Повністю з нашим міністром енергетики, з офісом президенту, з МЗС, тобто повністю координуються. Ну, фактично, я можу сказати, я присутня на цих нарадах. Ти не відчуваєш, що це міждержавна. Координаційна група, ти відчуваєш, що це група друзів і партнерів, які фактично обговорюють от деякі трансформатори, куди їх швидко можна довести, яким чином краще, що сьогодні, і, і це реально працює. Тобто, ми побачили, як завдяки цій групі, незважаючи на те, що ну ви знаєте, у нас сполученими штатами на жаль різні енергетичні системи, і, і вольтаж, і, і, і інше, тому дуже багато чого, що могла би сполучені штати нам віддати, воно у нас просто не, не працює. Але завдяки цій групі ми змогли і в тому числі залучити американські компанії, які виробляють для інших ринків і в інших. І от уже дуже багато того, що нам потрібно, воно або вже в Києві, або в процесі, або, або ми це активно обговорюємо. Це дуже непроста задача, тому що, на відміну від ну, якихось навіть від якихось елементів зброї, енергетика, ну це, це, це не те, що величезні якісь. Вузли енергетичні, це не те, що стоїть в супермаркетах і можна його багато купити. Тому але знову ж таки, що приємно в цій ситуації, про те, що відповідь на це, і саме така координаційна відповідь була дуже швидкою. І насправді, так само, як і наступна група, у якої вже відбулася навгураційне засідання, це велика платформа по реконструкції. Що ми можемо очікувати далі по енергетиці від сполучених штатів? Яку таку допомогу унікально такой ну відповідь все, да? Тобто, у нас є окремі ресурси, які в бюджеті на цей рік виділені саме на допомогу енергетичну Україні та іншим країнам, які постраждали, і зараз якраз ведеться активна робота команди української команди американської над тим. Куди які, які найбільш важливі пріоритети? Але взагалі нас насправді робота між нашими двома міністерствами сфокусована не тільки на тим, що нам конкретно зараз треба, щоб зробити от, швидкі да там ремонти відновити від цей, а й на те, яким чином ми на майбутнє будуємо нашу енергосистему. Візит президента Зеленського до Вашингтона, наскільки заздалегідь ви про це знали? Коли почалася підготовка? Насправді, цей візит був не тільки історичним і дійсно дуже результативним, а й був дуже, мабуть, складним з точки зору підготовки. Тому що займалася ним дуже маленька група людей, яка знала про це, як у нас з нашої сторони, з української в посольстві, так і з американської сторони. І ми фактично ну, втримали інформацію про це. Так, що вона не вилилась нікуди публічно, фактично до моменту, коли президент вже майже був в Сполучених Штатах. Тому е, працювали ми над ним не дуже довго, було зрозуміло відразу, що у нас буде тільки два елементи цього візиту, що це буде дуже швидкий візит, тому що президент особисто, ну, по-перше, був вже до того запланований його візит в Бахмут. І це був складний дуже теж з точки зору дуже важливий для всіх візит, але складний з точки зору логістики. І також президент хотів якомога швидше повернутися назад. Тому ми розуміли, що у нас є день, і в цей день у нас була зустріч з президентом, виступ в конгресі. Тобто, от такі були параметри візиту, і мені здається, що ну, цей візит зробив максимально можливим. Те, над чим ми працювали до цього, і не факт, що воно було би можливе без візиту. Тобто, не, не тільки допомога Україні була проголосована mm -hmm. і підтримана е, в Конгресі, е, нам також ми дуже вдячні, що Конгрес, відповідаючи на е, в тому числі велику увагу, яку президент Зеленський приділив питанням справедливості, в ОМНІБАС повернув повернувся дуже важливий закон. Про можливість конфіскації передачі України коштів росіян, і уже через буквально пару місяців після ухвалення цього закону в грудні він вперше був застосований під час візиту Генерального прокурору сюди в Сполучені Штати. Генеральний прокурор Сполучених Штатів конфіскував першу суму 5,4 мільйони. Вона може бути не гігантською, але це початок дуже важливої роботи по компенсаціям. Також в цей же закон в і президент цьому приділив велику увагу. Повернулася поправка про те, що можна буде тепер російських злочинців також на території Сполучених до відповідальності притягати. Тому, ну, це така була консолідація всієї підтримки, і також пряма розмова знову ж таки президента з американським народом. Джордж Сорос під час виступу на мюнхенській безпековій конференції підсумував так, як він бачить цей візит. Що було домовленості між президентом Зеленським та президентом Байденом, що єдиний спосіб закінчити цю війну це перемога України. А з іншого боку, Джордж президент Байден сказав, що допомога не є безлімітною. І що обов'язкові обов'язкова умова це зберігати єдність в Європі, а також, щоб ні за яких обставин не почалася Третя світова війна. Ну, от це він так бачить. Ви були безпосередньо на цих зустрічах. А, от Який ваш висновок, от, яка була досягнута, можливо, домовленості, розуміння, співрозуміння між двома президентами? Я, не все да, ми можемо з цих зустрічей роз, розкривати. Але мені здається, найголовніше, що це була дуже детальна і дуже предметна зустріч двох лідерів, які поділяють ставлення повністю і до принципів, і, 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 і таких дуже важливих цінностей, за якими боремось. І мені здається, що ця зустріч була визначальною для того, щоб обидві країни зрозуміли, що ми маємо разом перемогти. І вся зустріч була обговорення важливих окремих елементів, яким чином ми повинні досягнути того, чому, чого ми маємо досягнути. Тому мета президента була в цьому візиті подякувати і закласти, обговорити все, що потрібно. На наступний період, скільки треба для того, щоб ми могли перемогти. І е, дуже активно обговорювали і формулу миру президента Зеленського, і ті ініціативи, які президент пропонує. Але я можу сказати, що ну, це, це зустріч, на якій, це була зустріч, в якій ну, весь, весь великий час зустрічі це було ну, таке от, предметне, дружнє обговорення між двома командами, які здавались часто однією командою. просто. І обговорення того, що, як, коли можливо, яким чином цього досягнути. Тобто, і, і дуже важливо було скоординувати спільні зусилля саме в форматі особистої зустрічі, тому що ну, це не можна замінити особисті перемовини ні зумом, ні за таким безпечним лінієм. Ні, телефонним розмовам, ні так далі дуже важливо. А один з тих пунктів, про які ви вже згадали, це притягнення винних до відповідальності, покарання, і сполучені штати в принципі беруть активну участь в цьому на ну, наприклад, там в державному департаменті з, з там з фіксацією злочинів і таке інше. А от якщо ви могли окреслити на що ви сподіваєтеся, що ви очікуєте від американської сторони от в цьому процесі? Сполучені Штати і залучені до Крайметросятіс груп створили її, і беруть участь в, в підтримці всіх наших Joint Investigation investigation Teams. І, і фактично допомагають нам з збором даних. З, ну, це величезна робота співпраця із нашим офісом прокурора із судовою системою із великою кількістю наших розслідувачів да які збирають збирають докази тобто це така ну величезна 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 співпраця яка буде тільки збільшуватись і на яку в бюджеті на 2023 рік закладено додаткові ресурси для того щоб можна було цю співпрацю розширювати ми її дуже цінуємо тому що у сполучених штата теж є дуже великий досвід в цих юридичних питаннях ми також співпрацюємо дуже активно з нашими колегами по Обговорення цього питання з великою кількістю країн, да тому що нам дуже важлива підтримка і на рівні ООН, і на рівні, наприклад, Америка організації американських держав, де я представляю Україну, для того, щоб ці питання і загалом притягнення до відповідальності, і питання справедливості, і питання, яке для нас зараз є ключовим, це питання трибуналу майбутнього, щоб це питання також знайшло свою свою підтримку. Тому, от, ну якщо говорити про... Кримінальне переслідування, як українське, де у нас вже ви знаєте більше 68 тисяч кейсів окремих, і інші там 14, якщо я не помиляюсь, країни, які вже відкрили свої кримінальні кейси, і Україна активно ділиться з ними повністю доказами і так далі. І питання трьох міжнародних судів: International Criminal Court, International Court of Justice та European Court of Human Rights. Тут ми активно працюємо, все зрозуміло, зрозуміло, які позови і Сполучені Штати активно нам в цьому допомагають. Єдине питання, яке зараз у нас обговорення, по якому ми сподіваємось найближчим часом знайти консенсусне рішення і, і, і рухатись це питання створення трибуналу по злочину агресії, тому що це жоден з тих міжнародних трьох судів, в яких ми вже присутні і вже маємо свої справи, не має юрисдикції. Саме стосовно цього злочину, а нам дуже важливо притягнути до відповідальності саме Путіна і найближче його оточення, яке приймало рішення про напад на Україну. Ну, те, як Сполучені Штати бачать перемогу України, вона, в принципі, зрозуміла, вона абсолютно повна погодженість з українською стороною це відновлення суверенітету, територіальної цілісності, покарання винних, забезпечення безпеки, ну і те все інше. А от як може виглядати поразка Росії? Тобто, що, що це що має статися? Во тут мені здається, що порозуміння немає, і відбуваються певні дебати між українською та американською стороною. От ви в чомусь намагаєтесь тут переконати? Е, я би не сказала, що у нас відбуваються дебати між українською та американською стороною. Я би сказала, що це питання, яке тільки нещодавно багато аналітиків і багато урядових структур підійшли до його обговорення. Це питання, як і в 90-му році, коли. Всі хотіли, всі розуміли, що абсолютно злочинний, нелюдський Радянський Союз не повинен існувати, але водночас ніхто не, не думав, яким же чином він повинен зникнути. І, і, і навіть ви пам'ятаєте, що були дуже багато експертів, які, на жаль, і зараз деякі залишаються ще експертами, які розказували, що треба, щоб Радянський Союз став там демократичним, але водночас ну, щоб він зберігся. Як єдина країна, да ну це ілюзія, яка виявилася абсолютно нереалістичною. І, слава Богу, ми і дуже багато інших поневолених Росією народів здобули свою незалежність в 91-му році. Тому мені здається, що от тільки, тільки зараз, десь там всі зрозуміли, що обговорення повинно бути ширше, ніж Україна має перемогти. Безумовно, Україна має перемогти. Для нас це питання от, екзистенційне. І це питання справедливості, це питання того, що ми повинні звільнити всю свою територію, повернути наших людей, повернути наших дітей, відбудувати, і так далі. і так далі. Але якщо ми хочемо бачити світ більш безпечним, то ця ракова пухлина і цей ризик, який продукує не тільки ризики для України військові, так, але ж подивіться. Ризики міграційні для, для Європи, ризики енергетичні для всього світу, ризики харчової безпеки для всього світу. Я вже мовчу про ці постійні погрози, які виходять від російського лідерів по відношенню не тільки до України, а й до інших країн. Тому абсолютно правильно і ми це питання постійно піднімаємо в обговоренні, що Росія має програти. Як має виглядати цей програш? Це питання якраз до обговорення, і це питання до обговорення не тільки це не це, точно не питання до обговорення між Україною та Сполученими Штатами. Це питання глобальної безпеки, яке точно повинно обговорюватись в рамках міжнародних всіх організацій. І в першу чергу це, до речі, питання до тих росіян, які себе намагаються позиціонувати як борці за демократію чи там борці проти путінського режиму. Ну от щодо можливого розпаду Росії в мене виникає враження, що у Вашингтоні або цю можливість відкидають, або вважають, що це дуже негативний фактор, тобто що це буде мати дуже багато негативних наслідків, в тому числі для України. В Україні це бачать зовсім по-іншому і вважають, що це може статися, і що це в принципі може бути позитивним розвитком подій. Це така дуже нелінійна дискусія. У мене таких розмов дуже багато відбувається з в експертному середовищі. Я можу сказати свою власну точку зору, на сьогоднішній день Росія утримує дуже багато поневолених народів, які є в її складі. Це не наша проблема, це не наше завдання, як я ж сказала. Це питання до росіян і до тих народів, які це вони повинні вирішувати, як вони хочуть бачити свою, свою країну. Наша задача зараз виграти в цій війні і максимально ізолювати і послабити Росію. Тобто на сьогоднішній день все, що. Зменшує можливості Росії вести цю війну, знищує її економіку, знищує її можливість на агресивні дії проти нас. Це те, над чим ми працюємо і, і що точно потрібно робити. Не як посол, як громадянка України, я маю свої точки, свою точку зору про те, що мені здається, мало би відбуватись да, з Росією. І е, ну, це активно точно треба обговорювати, тому що після Другої світової війни. Якби Німеччина не пройшла через той процес, який дозволив їм зрозуміти свої злочини і щиро покаятися в них, то Німеччина не могла би залишити це нарешті в минулому і рухатися в нормальне європейське майбутнє. Тому це питання до, ще раз, до росіян. Вони себе бачать Північною Кореєю, Іраном, як тоді задача номер один їх максимально ізолювати. Чи там можливі якісь демократичні процеси, тоді ми можемо щось думати ну, про, про якусь модальність. На сьогоднішній день ми бачимо, що є агресивний режим, який веде війну з Україною, і є, на жаль, більшість росіян, які це підтримують. А ті росіяни, які мовчать, вони своїм мовчанням теж це підтримують. Тому задача на сьогоднішній день максимальна ізоляція, максимальні санкції, максимальна юридична відповідальність. Кожного пофамільно і країни, як в цілому, за ті злочини, які вони здійснили. І злочини вони ж здійснили не тільки проти нас. Давайте згадаємо Грузію, давайте згадаємо всі 9 років нашої війни. Давайте згадаємо отруєння на вулицях Великобританії, MH17 рейс, який мирний рейс, був збитий росіянами. Давайте згадаємо Сірію, давайте згадаємо ну, нескінченну кількість в тому числі. Жахливу війну і знищення Чечні всередині самої Російської Федерації щодо відбудови України, чи звертаються до вас я не знаю, якісь американські компанії, можливо, якісь архітектурні компанії і кажуть, дайте нам можливість там відбудувати якесь місто. Тобто, чи є якісь такі цікаві пропозиції і бажання взяти дуже активну участь у відбудові? Дуже багато насправді це, мабуть, така найбільш надихаюча частина роботи. І саме тому ця платформа, яка тільки зараз запускається, але також те, що у нас тепер є і віце-прем'єр, який опікується саме відбудовою. Насправді всі, ну і в цьому наша задача полягає. Ми розказуємо всім про те, що от так само, як ми вразили весь світ, як ми сміливо захищаємо свою країну, ми дуже хочемо вразити весь світ, як ми побудуємо щось зовсім нове. Суперіноваційне, супер, тобто ми використаємо цей біль і руйнування, які, на жаль, нам завдала Росія, для того, щоб не просто відремонтувати як було, да? а побудувати. Ну і з точки зору архітектури, і з точки зору енерго енергозбереження, і з точки зору нових індустрій, з точки зору максимального росту все найкраще, що, що зараз є. І у нас дуже багато американських компаній, які дійсно зв'язуються із посольствами, ми активно з ними проводимо роботу і е, зв'язуємо їх з відповідними контактами вдома, які, ну от, так як ви сказали, від архітекторів до інженерів до різноманітних компаній, які роблять там інноваційні е, ці місця для зберігання харчової продукції. Е, Абсолютно для всіх знаходимо час знову ж таки найважливіше, все одно повертаємося до зброї. Зараз в нас відбуваються такі дебати у Вашингтоні, що ну, все більше говорить про те, що Україні треба дати все, що їй необхідно зараз, щоб можна було закінчити цю війну якоможна швидше. От чи можемо ми очікувати переходу на такий новий кількісно якісний рівень? Останній Рамштайн дуже чітко показав, що е, немає якихось табу чи, е, чи небажання надавати нам спроможності. На сьогоднішній момент це дійсно питання координації і питання наявності логістики, можливості застосування, можливості ремонтування, обслуговування і так далі. От, виходячи з цих. Е, ну, Різних конфігурацій ми зараз активно дуже працюємо фактично над, всі, над всім списком нам необхідної нам зброї. Тобто ми насправді з самого початку конфлікту говорили про всі види зброї, і на сьогоднішній день ми бачимо велику еволюцію у наших партнерів, які тепер з одного боку бачать, що ми здатні застосовувати і здатні вчитись набагато швидше, ніж передбачено інструкціями. Здатні комбінувати і обслуговувати дуже багато цієї зброї, незважаючи на те, що ми в ситуації жахливої і такої повномасштабної війни. І е, мені здається, що ну, от ще раз, це зараз питання, як швидко, де звідки доставити, яким чином, і як поєднати це з тими спроможностями, які у нас є. Чи ми отримуємо на даний момент все, що ми, нам потрібно? Поки що ні. Ми дуже вдячні за все, що ми отримуємо, Але поки що, наша вся робота про те, що нам треба більше і швидше. Однак ця робота, я хочу сказати, зараз іде набагато легше. Тобто, нам не треба вже переконувати, чому нам потрібні якісь спроможності. Це розуміння повністю у наших партнерів і Сполучених Штатів є. На сьогоднішній день це от координація і спільна робота. Яким чином, і звідки, і як і, і як швидше це можна доставити і натренувати наших сміливих захисників? І наразі поки що не потрібно запускати механізм лендлізу. Тобто можна працювати. Чому? Ми ну, питання ж яке. ми над питанням лендлізу теж постійно працюємо. На сьогоднішній день у нас працюють три програми. Це програма PDA програма е, і дві програми закупівель. Одна виключно українська, друга ФМФ, яка для багатьох країн. На сьогоднішній день Конгрес виділяє нам кошти для того, щоб по всім трьом програмам ми отримували безкоштовно, фактично, грантово чи обладнання, чи озброєння, чи будь-які інші речі. Е, закон про лендліз, над яким, як ви знаєте, посольство теж дуже багато працювало з самого початку війни. Е, робить Набагато менш бюрократичним його застосування, але базовий принцип, що – це отримання е певних спроможностей або в оренду, або в лізинг, ну, він залишається. Да? Тому, звичайно, порівняно з, чи, чи зробить застосування зараз ленд-лізу більшу кількість зброї. Ні, тому що кількість зброї визначається наявністю того, що нам можуть передати, або що компанії можуть виробити і передати. Однак, як тільки ми побачимо, наприклад, що на додаток до виділення в Конгрес є певні спроможності, які буде мати сенс говорити уже зараз про лендліз, звичайно, ми ці питання обговорюємо. Але зараз у нас є пріоритети від нашого генштабу і Міністерства оборони, роботи над тим, що треба максимально швидко доставити на поле бою зараз. Понеділок, 20 лютого, американці прокинулися і дізналися, що президент Джозеф Байден не лише приїхав до України, а вже й поїхав. Але от в посольстві, наскільки заздалегідь знали про підготовку цього візиту? Ну, ви знаєте, давайте ми не будемо розкривати якісь секрети, так само як і візит нашого президента до Сполучених Штатів. Готувався в дуже великій секретності. Мабуть, цей візит готувався взагалі в безпрецедентних умовах. Тому е було все для того, щоб е інформація не вийшла раніше, і для того, щоб цей візит дійсно міг статися в е найкращий спосіб. Але найголовніше, що він стався в день, коли е Україна згадує Небесну Сотню, згадувала. В день, коли е в Америці святкують День президентів, це не просто символічно, це дуже чіткий меседж українцям в першу чергу, путіну. І росіянам в другу чергу, і в принципі, всьому світу, що наша перемога, вона вже не просто наше бажання і наш план, і наша тяжка робота, а це спільна, спільна задача і спільна робота всіх демократичних країн. Але наскільки важливим був цей візит, особливо враховуючи ризики для безпеки президента США, а також те, що не було зроблено якихось таких оголошень щодо сутнісної чи якісної зміни політики США щодо України? Задача номер один це дійсно символізм і така символічна підтримка, тобто приїзд вперше взагалі президента Сполучених Штатів в країну, яка перебуває в війні, в країну, в якій незалежно від того наскільки сильно будуть охороняти чи забезпечувати це країна, яка обстрілюється ракетами практично щодня. Це великий вияв підтримки, незважаючи на ризики, і великий вияв такої сміливості якою американці захоплюються щодо нас, але американський президент показав, також, що це риса, яка притаманна і американському народу, і американському президенту. Друге питання це питання безпосередньо побачити на власні очі. Як би не розказували, як би не показували, які би відео. Матеріали чи брифінги, скільки б людей з оточення і високопосадовців не їздило, нічого не може замінити власного досвіду. А для президента Байдена, якщо ви пам'ятаєте, він особисто присутній був на майдані. Він особисто виступав в українському парламенті. Для нього було дуже важливо повернутися в Україну і повернутися не тільки на зустріч, а також Повернутися, ви бачили, і до Алеї Небесної Сотні це пройтися вулицями попри сирену, яка лунала під час, під час цієї, цього проходу. Тому це, це, це таке друге дуже важливе питання. Ну і третє завжди е, на зустрічах особистих можна обговорити те, що ніколи не обговориш ні телефоном по закритим лініям, ні по відеозв'язку. Тому я думаю, що від цієї зустрічі, так само як від зустрічі нашого президента і наради тут в Вашингтоні, результати будуть ще приходити, приходити і приходити. І ті виділення досить значні, які ми бачили оголошені під час візиту і далі, це тільки початок. Тобто дуже багато питань було дійсно грунтовно обговорено. Я думаю, що ми будемо приємно дивувати українців і дуже неприємно дивувати росіян на полі бою. Тими результатами, які ще будуть, дуже дякую вам за таке детальне розлогу інтерв'ю. Дякую.